Добрий вечір. Час новин на АТР. Сьогодні 8 квітня, п'ятниця, це 771-й день анексії Криму. Суд по забороні Меджлісу перенесли на 15 квітня. Засідання окупаційного Верховного суду Криму почалося з півгодинним затриманням і тривало трохи більше 10 хвилин. Як пояснив суддя, затримка в засіданні пов'язана з відсутністю представника Держкомнацу. Не було на суді призначеного Москвою прокурора півострова Наталії Поклонської, яка ініціювала справу. Прокуратура надала папери, що нібито підтверджують екстремістські заклики голови Меджлісу Рифата Чубарова до порушення територіальної цілісності Росії. Представники Меджлісу попросили час для вивчення цих матеріалів. Суд задовільнив клопотання. Сегодняшнее судебное заседание длилось не очень так долго, так как прокуратура предоставила новые материалы, которые якобы доказывают экстремистскую деятельность председателя Меджлиса крымско-татарского народа Рифата Чубарова. А так как в ходе судебного расследования были представлены новые материалы, защита попросила время для ознакомления с содержимым данного материала, а потом уже определить, имеет ли данный материал отношение к сути рассматриваемого вопроса. Ходатайство защиты о предоставлении срока для ознакомления материала было удовлетворено, и следующее судебное заседание назначено на 15 апреля, также на 9:30. Суд продовжив розгляд справи російських військових. Захист російських ГРУшників Єрофєєва і Олександрова сподівається, що з їх підзахисних знімуть звинувачення у теракті. Суд взяв до уваги висновки російського судового медичного експерта. Ґрунтуючись на дослідженнях української судмедекспертизи, він прийшов до висновку, що розмір кульового поранення українського бійця, який загинув під час затримання росіян, менше калібру кулі зброї, з яким були затримані росіяни. Захист показав мапи з лінією розмежування боїв в зоні АТО, встановленої Мінською угодою. Адвокати наполягають, що Єрофєєв і Олександров перебували на непідконтрольній Україні території. Капітана Єрофєєва і сержанта Олександрова затримали 16 травня в зоні АТО. Після допиту Єрофєєв зізнався, що очолював диверсійно-розвідувальну групу з 20 осіб. Он специалист в области медицины, и он четко дает ответы на те вопросы, на которые, к сожалению, эксперт Харьковского областного бюро не смогла дать четкие ответы. Как нам кажется, мы страна защиты. Повреждения пулевые в костях скелета человека имеют четкие границы. Эти границы обусловлены, как правило, в большинстве случаев калибром снаряда поражающего. Тобто, іншими словами... 5,45 іншими словами. Как это вам поможет? Это поможет нам в следующем. Дело в том, что одно из обвинений является совершение террористического акта, в результате которого погиб человек. Російська митниця не впускає на територію Криму автомобілі з українськими номерами АК-СН. Як повідомляють у Держприкордонслужбі України, зафіксовано 35 таких випадків. Точна кількість невідома. Українські прикордонники не контактують з російськими, а багато водіїв не заявляють українським прикордонникам про відмову у в'їзді до Криму. Мовчки розгортаються на кордоні і їдуть назад. Правозахисники радять кримчанам вимагати у російських митників письмову відмову. Таке рішення пізніше можна буде оскаржити в суді. Что касается тех, кто, возвращаясь, сообщает о причинах своего возврата, то таких случаев мы зафиксировали на данный момент около 3,5 десятков. Продолжаем отслеживать ситуацию. Мы на момент, конечно же, информируем все украинские правоохранительные органы для того, чтобы они в пределах своей компетенции учитывали эту информацию и отрабатывали какие-то, возможно, тоже механизмы противодействия. И поэтому понять хотя бы с точки зрения их логики, почему они не пускают машины. На словах они могут говорить все, что угодно. Когда они вам пишут письменный отказ, они должны аргументировать хотя бы своим российским законодательством отказ. Если хотя бы обратиться к правозащитникам, мы оказываем такие юридические консультации, понять, если этот документ, который они выдают, нарушает российское право, то можно в Крыму попытаться все-таки через суд или как-то эту проблему решить. В Сімферополі хворі малюки можуть тижнями чекати допомоги, а запис до лікаря може розтягнутися на місяці. В лікарні бракує педіатрів, ортопедів, лаборантів, дільничних лікарів і медсестер. Діти з кардіологічними захворюваннями змушені чекати ультразвукового дослідження серця по 4 місяці. Черга за талонами стала звичною для кримських поліклінік, так само, як і скандали у реєстратурі. Я вже місяць хожу,
У Криму може закритися одна з найбільших шкіл мистецтва. У навчального закладу немає свого приміщення. Майже 20 років близько 500 дітей займаються в приміщенні загальноосвітньої школи. Але в зв'язку з анексією за новими законами ці приміщення не відповідають стандартам. Це загрожує штрафами. Можна зробити профільні гуртки при школі. Юні музиканти, вокалісти, актори, художники наразі отримують по закінченню курсу сертифікат, який дозволяє їм вступати до профільних училищ. Гуртки таких документів не дають. На примере моего ребенка мы хотим идти дальше в художественное училище. То есть если остается диплом, в котором в данном варианте, который он представляется, мы имеем право поступать в училище. Если это будет кружок, мы уже не сможем поступить. Для того, чтобы воспитать преподавателя школы искусств, нужно, чтобы он сам закончил музыкальную школу 7 лет, потом отучился 4 года в музыкальном училище, 5 лет в консерватории. Педагог дополнительного образования, который может преподавать в кружке, он может не иметь ни среднего, ни высшего образования. В ЮНЕСКО не радять туристам відвідувати кримський Херсонес. Його внесли в список найнебезпечніших об'єктів. Всього їх в світі 66, як повідомляє видання «Телеграф». Небезпечні для відвідування майже кожна 20-та пам'ятка культури, що входить до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Велика частина таких об'єктів знаходяться в Сирії, Іраку, Лівії та Тунісі. ЮНЕСКО не визнає музей-заповідник Херсонес-Таврійський як російську пам'ятку. Стародавнє місто Херсонес-Таврійський належить Україні. До переліку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО його внесли в 2013 році. Політичним розбоєм назвала анексію Криму письменниця, лауреат Нобелівської премії з літератури Світлана Алєксєєвич. Вона виступила з лекцією у Києві на презентації книги «Чорнобильська молитва». Письменниця згадує, після вручення нагороди Алєксєєвич поставили питання про ставлення до кримського питання. Відповідь Нобелівського лауреата викликала обурення в Росії. Аннексия, что это, конечно, политический разбой. Ну, в общем, результатом это стало то, что я не получила телеграмму Медведева, которая была готова. Конечно, сейчас отношения Украины и России, ну, иначе как состоянием войны не назовешь. И войны, которая, наверное, не так скоро кончится. Я думаю, что, конечно, это время исторических обид. И боюсь, что оно будет очень долгое. И такое не забывается очень долго. Наверняка это будет столетиями сживаться все. У Нагорному Карабаху оголосили період тиші для пошуку загиблих, повідомляє Міністерство оборони Азербайджану. Режим тиші діє сьогодні з 15 до 20 години. Координують процес Міжнародний комітет Червоного Хреста і польові помічники спецпредставника Мінської групи ОБСЄ. 2 квітня Вірменія оголосила про наступальні дії Азербайджану. Баку нібито перетнув лінію розмежування між Азербайджаном і його окупованою частиною Нагорним Карабахом, що фактично контролює Вірменія. Конфлікт між вірменами і азербайджанцями у Нагорному Карабасі почався ще до розпаду СРСР 1988 року. Вірменія за військової підтримки Москви на початку 90-х окупувала 20% території Азербайджану. Триденний бізнес-табір для переселенців почав роботу під Києвом. 36 людей, які хочуть створити власну справу, навчатимуться її основам. 5, які зуміють захистити свою ідею, організатори Кримсос і Агентство США з міжнародного розвитку обіцяють гранти. В залі готелю під Києвом збираються ті, хто хоче розпочати свою справу. Бизнес-идея заключается в том, что автомойка, самообслуживание. Бизнес-идея заключается в развитии туризма в Кировоградской области. Моя бизнес-идея – это вышиванки, хотим выйти на уровень эксклюзив. Ці люди були змушені покинути свої будинки, позбулися роботи, але чекати допомоги держави не хочуть. Из Луганска пошел служить. Вот. И помощь моей семье, это была моя заработная плата, которую я получал, будучи на войне. Другой помощи, ну как любому демобилизованному атовцу, да, у меня есть бесплатный проезд в метро. Вот. Ну, обещают земельный участок. З 240 заявок організатори відібрали тільки 36. Це переселенці, які зуміли зацікавити тренерів своїми бізнес-ідеями. Кримчан серед них не виявилося. Від жителів півострова було всього 2 заявки, але у них не було довідки переселенця.
Можливо, тому що все-таки співвідношення кількості людей, які переїхали вимушено з Донбасу і з Криму, відрізняються. Людей, котрі переїхали з Криму, набагато менше. Олена жила в Донецьку, тепер в Ірпені, шиє дитячі розвиваючі іграшки. Хоче, щоб хобі приносило гроші. Мені не вистачає саме системності підходу. Тобто на рівні такого собі хендмейдера це одне, а іменно системність в організації бізнесу, цього знань мені не вистачає. Експерти практики за 3 дні обіцяють навчити азам бізнесу. Наприклад, як збільшити продажі і утримати клієнта. Можно сказать, что это будет семинар, в котором будут использованы и непосредственно игровые элементы для того, чтобы каждый участник смог почувствовать себя клиентом и определить самостоятельно именно, что влияет на него с точки зрения выбора в бизнесе, приобретения продукта или отказа от него. Сьогодні всі вчилися формулювати бізнес-ідеї, потім обговорювали їх один з одним. К сожалению, в постсоветских странах люди не привыкли рассказывать истории успеха своей бизнес-идеи с тем, что кто-то украдет, кто-то перехватит, кто-то сделает лучше. И это то качество, которому я хочу прежде всего сегодня научить наших участников. Після тренінгу експерти спостерігатимуть за початківцями-бізнесменами, а в червні пройде конкурс проєктів. Організатори оберуть 5 переможців. Вони отримують по 50 тисяч гривень на купівлю обладнання. Роман Спірідонов, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. Кримсько-татарські журналісти просять інформаційної підтримки в українських та закордонних колег. Про це вони заявили на прес-конференції до Дня кримсько-татарської журналістики, що відбудеться 10 квітня. Також цей день пов'язаний з друком першого номеру газети «Терджіман» видатного кримсько-татарського просвітителя Ісмаїла Гаспаринського. Журналісти просять у колег якомога більше говорити про ситуацію в Криму, адже після окупації з півострова були змушені виїхати близько 10 місцевих ЗМІ. В Криму День кримсько-татарської журналістики востаннє відзначався 2 роки тому. 10 квітня в Криму вже не є святковою датою, коли журналісти могли згадати про Терджіман, згадати про діяльність великого просвітника Гаспаринського, покласти квіти до його пам'ятника, адже це може бути кваліфіковано як мітинг, якщо більше 3 людей збираються разом десь там на вулицях Сімферополя умовно, то ФСБ може це сприйняти як несанкціонований мітинг і арештувати тих людей. Тож сьогодні ця дата, яка символізує інформаційне гетто в Криму. Началось с того, что с приходом России, установления российской власти, оккупации Крыма, установили переходной период до 1 апреля. Все СМИ должны были перейти перерегистрацию, но, как мы знаем, что все лояльные СМИ к нынешней действующей власти прошли перерегистрацию, такие как телеканал АТР, Харам Хаберлер, Агент Лига, Авдет и другие газеты. Не только крымско-татарские, но и украинские издания перерегистрацию пройти не смогли. Скажу за телеканал АТР, который 4 или 5 раз подавал документы в Роскомнадзор, но телеканалу по надуманным причинам всегда отказывали. 2 апреля оккупационная власть, был такой Госкомнадз, и сейчас он существует, объявляет о том, что на территории Крыма нужно создать независимое крымско-татарское СМИ. Они назвали его общественным крымско-татарским телеканалом, потом его назвали Миллетом. Получается, что этот канал работает. Конечно, такое грубое слово, но идет татарский мордобой, можно сказать, что именно руками же крымско-татарских журналистов издеваются, унижают наших же сограждан, крымских татар. Напередодні кримсько-татарські журналісти записали відеозвернення до своїх колег. Відеоролики 2 мовами – кримсько-татарською та українською. Журналісти, які після окупації залишили Крим та працюють зараз у Києві, проводять паралель між закриттям газети «Терджіман» більшовиками у 1918 році і ситуацією з кримсько-татарськими ЗМІ після анексії Криму. Meclisin Avdet Nishri, Kırım Tatar Kırım gazetesi, işgalçi hükümetin baskısı altında bulunalar. Сьогодні в умовах російської анексії Криму дата 10 квітня набула особливого значення.